три вантажівки, кросовер та троє постраждалих. У ніч на 21 листопада на Рівненщині трапилась масштабна ДТП. На автодорозі поблизу села Грушвиця-2 зіткнулись три вантажівки. МАН під керуванням 28-річного жителя Костополя, Рено Преміум під керуванням 41-річного жителя Чернігівщини, Рено Меган з напівпричепом, яким керував 56-річний житель Закарпатської області, та кросовера Міцубісі Пейджеро. Останній на лафеті перевозив автомобіль. Одразу після ДТП очевидці зателефонували до медиків. На місце виїхали дві бригади швидкої допомоги. Перший – це був чоловік 56 років, мешканець Закарпатської області. Обстежили його, виставили діагноз політравма, закрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, перелом ребер зліва. Попутно вони обстежили другого і надали допомогу другому пацієнту. Це чоловік 28 років, житель міста Костопіль. В нього діагностували, на щастя, лише забій лівого ліктьового суглобу. Вони обстежили третього чоловіка. Вік 42 роки, з діагнозом політравма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, закрита травма грудної клітки і закритий перелом стегна. Окрім медиків, на місце події виїхали і працівники ДСНС Рівненщини, які деблокували потерпілих із понівечених автомобілів. Окрім того, рятувальники розчищали дорогу, яку перекрили вантажівки внаслідок ДТП. Рятувальники за допомогою спецобладнання провели деблокування потерпілих та передали працівникам швидкої медичної допомоги. З метою недопущення виникнення загоряння вогнеборці відключили клеми акумуляторних батарей у транспортних засобах та змили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Опісля рятувальники за допомогою спецтехніки розтягнули автомобілі та звільнили ділянку дороги. Загиблих немає. Наразі усі обставини автопригоди встановлюють працівники поліції. Нині, як повідомили правоохоронці, точна причина ДТП невідома. Усі обставини автотрощі з'ясовують слідчі. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень та заблокували проїзд по автодорозі. Правоохоронці забезпечили об'їзд заблокованої ділянки, а потім реверсний рух. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Усі обставини встановлюються у рамках кримінального провадження. У водії відібрані біологічні зразки. Разом з тим зауважимо, що ця ділянка дороги вважається чи не найнебезпечнішою на Рівненщині. Майже рік тому, 31 січня, тут трапились дві моторошні смертельні автопригоди. Калюжі крові, вщент зім'я та автівка, де затисло тіло загиблого водія та ще троє травмованих людей. Такими були наслідки лобового зіткнення, яке трапилося близько 9 ранку у Грушвиці-2. Наслідок автокатастрофи на цій ділянці дороги утворилися затори. Однак це не стало завадою для ще однієї теж смертельної та не менш моторошної ДТП. Трапилася вона через півтори години, буквально за кілька сот метрів від попередньої. Водій буса «Фіат Дукато» вирішив здійснити обгін. Втім, не врахував ситуацію на дорозі і зіткнувся із попутним автомобілем «Рено», який за інерцією в'їхав у ще один легковик. Після цього бус відкинуло на смугу зустрічного руху. Там він зіткнувся із вантажівкою «Вольво» із напівпричепом. Як наслідок, дві ДТП та двоє загиблих. Правоохоронці закликають водіїв бути обачними на дорозі та враховувати дорожню обстановку, бо ж один неправильний крок може призвести до летальних наслідків. Ірина Жуковська, телеканал ITV.